Залужного підставили, не хотів виконувати накази. Тепер маємо м'ясника. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, Переможемо скоро. Провідні світові видання у статтях про відставку Валерія Залужного і рішення президента Зеленського призначити на посаду головнокомандувача Олександра Сирського. Згадують не лише операції, якими переважно успішно нагадуємо, що Вашингтон Пост. Пише, що генерал Олександр Сирський перебирає командування у складний час. Війна входить у свій третій рік. Українське військо знову стикнулося із нестачею боєприпасів і людей, а Київ має проблеми із залученням допомоги Заходу. Те, що президент Зеленський обрав генерала Сирського новим головнокомандувачем, не є несподіванкою, вважає американське видання. Мало хто із військового керівництва країни має такий досвід, щоб стати наступником надзвичайно популярного Валерія Залужного, і те, що, попри свою популярність, він намагався триматися в тіні, дозволяючи президенту одноосібно з'являтися у світлі софітів, не запобігло його відставці. Віпе нагадує, що ще від 2014, коли Росія анексувала Крим, сирський керував військами на сході України. І вже тоді стали відомі його скрупульозне планування та залізна дисципліна. Водночас нагадує ВП саме генерал Сирський стоїть за кількома великими успіхами України у цій війні. Наприклад, на тлі того, що багато хто в Україні відкидав попередження Заходу про підготовку Росії до війни, йому вдалося організувати успішну оборону Києва у перші дні російського вторгнення. За це він отримав звання Героя України. На рахунку сирського і успішний контрнаступ на Харківщині у вересні 2022-го, коли вдалося повернути окуповані росіянами Куп'янськ та Ізюм, але він також керував боями під Бахмутом, найдовшою та найкривавішою операцією, у якій українська сторона зазнала найбільших втрат. Але тактика стримування росіян у незначній зміркувань стратегії точці дозволила виснажити російські сили і запобігти їхньому наступу на більш важливих напрямках. Про те, що заміна у найвищому військовому керівництві України відбулася у найскладніший з початку війни час, пише і Wall Street Journal. Усунення залужного, надзвичайно популярного як серед цивільних, так і військових, відбулося тоді, коли країна стикнулася із зростаючими викликами на полі бою, нестачею людей та боєприпасів, а схвалення додаткової допомоги в США заблоковано в Конгресі, нагадує видання. Цей крок пише ВСД, несе значні ризики для українського президента, адже за опитуваннями залужному довіряють найбільше українців, і він міг би скласти успішну конкуренцію Зеленському, хоча генерал ніколи публічно не озвучував якісь політичні амбіції. Про оборону Києва звільнення Харківщини та Бахмут пише і Reuters. Але там також нагадують, що генерал Сирський народився під російським Володимиром та вчився у Москві у вищому загальновійськовому командному училищі і живе в Україні лише з 1980-х. Деякі військові аналітики зазначає видання, вважають, що саме його навчання та перші роки кар'єри у радянській армії визначають його стратегію на полі бою і зараз. З іншого. боку, те, яким чином сирський керував бойовими діями на сході України від 2014-го, принесло йому прізвисько Сніжний Барс. Додає Ройтерс. Сам генерал колись пояснював, що тоді українські війська застосовували тактику, дуже схожу на те, як полює цей звір дуже уважний, хитрий і сміливий. Згадуючи тривалі бої під Бахмутом, де з обох боків полягли тисячі солдатів. Ройтерс звертає увагу на реакцію сирського, який пояснив, що український спротив там дозволив нейтралізувати групу Вагнера. Агенція також зазначає, що Москва очевидно сприймає його як реальну загрозу, про що можуть свідчити кілька замахів на нього. Агенція також звертає увагу на принцип, який сам Сирський після вдалого контрнаступу 2022 називав штучною перевагою у бою. Коли є дуже добре укріплені райони, і не дуже добре, і що уміння знайти шпаринку в обороні у правильний момент і досі не втратило значення, дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар, підтримайте молоде агентство, переможемо скоро!